Розвиток подій на фронті у 2024 році. Генерал розповів про можливі сценарії Сили оборони України готуються і до найгірших сценаріїв, але сподіваються на найкращі, генерал розповів, як триватиме війна у 2024 році. Військове командування України вважає, що перемога у війні з Росією у 2024 році є найімовірнішою. Про інші сценарії вони навіть не думають. Про це заявив генерал Збройних сил України Дмитро Марченко передають факти сценаріїв перебігу війни не так вже й багато. Однак військове командування прораховує всі можливі випадки та сценарії, щоб бути до них готовими. Поки в нас є можливість, нам треба зариватися, створювати оборонні рубежі. Заливатися бетоном і робити фортеці зміст, щоб ворог розумів, що ці міста йому не пройти, заявив український генерал, чи зміниться хід бойових дій на початку 2024 року раніше, ми писали, що російські війська не полишають спроб змінити хід війни в Україні. Попри складні погодні умови, вони продовжують обстріли та наступальні дії. Як повідомляє Інститут вивчення війни, російські війська розпочали масштабні наступальні операції на сході України. Бої точаться вздовж усієї лінії фронту. Вороги намагаються перехопити ініціативу. використовуючи складні погодні умови, американські експерти очікують, що Росія продовжить наступи та навіть нарощуватиме їх інтенсивність. Ворог не боїться погодних умов, оскільки вже має досвід ведення боїв узимку. Російські війська здійснюють цілеспрямовані наступальні операції вздовж лінії зіткнення на сході України. Використовуючи важкі погодні умови осінньо-зимового сезону для того, щоб забезпечити тактичну перевагу і не дати змоги українським силам використати період сильних морозів для перегрупування, зазначають аналітики ЄСВ, Зеленський розповів, де Росія планує розв'язати війну. Також ми зазначали, що Росія намагається розпалити війну в інших країнах, щоб відвернути увагу цивілізованого світу від. Допомоги Україні, президент України Володимир Зеленський розповів про це під час прес-конференції з африканськими змі. Він заявив, що Росія діє разом з Іраном на Близькому Сході, щоб дестабілізувати регіон. Кремль також розхитує ситуацію на Балканах, щоб спровокувати конфлікт між країнами. Ці дії Росії мають кілька цілей. По-перше, вони змушують західні країни перерозподіляти ресурси, які могли б бути спрямовані на допомогу Україні. По друге, вони відвертають увагу міжнародної спільноти від війни в Україні. По-третє, вони створюють сприятливий фон для подальшого просування російських інтересів у регіоні. Зеленський також заявив, що Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Молдові та в Африці. У Молдові Кремль намагається усунути проєвропейський уряд. У Африці Росія використовує приватну військову компанію Вагнер для дестабілізації регіону. нагадаємо, Раніше ми повідомляли, якою є ситуація на Авдіївському напрямку. Також ми писали, що російські окупанти пішли в наступ в районі міста Авдіївка.